довести собаку до Тернополя зголосився місцевий волонтер Валерій. Сьогодні він їде у Довжанку, аби провідати Таймера та його господарів. Чоловік розповідає, займається волонтерством з перших днів війни. Возить гуманітарні вантажі в міста, де тривають бойові дії. Каже, коли дізнався, що треба забрати звідти собаку, одразу погодився. Разом з собакою подолали 1000 кілометрів, каже Валерій. Люди на блокпостах дивувалися, що везем собаку, і сміялися. Також пропонували нам їжу, воду для собаки. Все спокійно відбувалося, дякувати Богу. У Тернополі Таймера передали господарям, які після переїзду з Харкова оселилися в приватному будинку неподалік від міста. Господиня собаки Анжеліка Грабчак-Риндя розповідає, через постійні обстріли 10 днів провели в бомбосховищі. Звідти разом з іншими людьми їх вивезли на залізничний вокзал, щоб відправити на захід України. Ми ж планували заїхати, речі взяти, собаку забрати, і потім вже кудись тікати, кудись їхати. А воно вже так почало дуже стріляти, вже воно летіло, де попало, як попало. І з того ми, собака залишився вдома, ми його просто не встигли забрати. Увесь цей час телефонували знайомому до Харкова, щоб дізнатися, як собака. Вижити Таймеру допомогли волонтери, каже жінка. Знайомий хлопчик-волонтер, хлопець із Харкова, Саша, його звуть Луньов. І він шукав, де і по Харкову, по місту вже не було, знаєте, продуктів, люди все позабирали всюди. І він шукав деяку кашу, деякий корм, де що, під тими бомбьошками, під тими пострілами, і все те, що міг, хлопець доставляв. Розповідаючи про собаку, жінка не стримує сліз. Каже, після переїзду сюди з чоловіком не полишали думок, щоб забрати її до себе. Допомогли харківські волонтери. Анжеліка показує відео, на якому собаку везуть, щоб передати волонтерам з Тернополя. І вони згодилися, єдині вони згодилися, які перевезти безкоштовно, бо всі хотіли за то гроші. Собака вже встиг адаптуватися до нового місця та до оселі, яку для нього змайстрували, каже Ігор Риндя. Йому сподобалось, бо він приїхав в стресі, будки ще тоді не було. Він спав отут, на крильці спав один день, на слідуючий день я йому зробив буду. І він ті буді вже оттуда й не вилазив цілий день. Йому так сподобалось там, ще сінця йому там положив, йому так сподобалось, що він не хотів навіть вилазити їсти. Відколи Таймер повернувся до своїх господарів, не відходить від них ні на крок, розповідає Ігор. Він постійно коло нас. Де я, там і він. Де жінка, там і він. Якщо десь їдемо або йдемо в місто тут, то він сидить отут на погребі і зустрічає, з висоти йому все видно. Не забув собака і свого рятівника Валерія. На прощання волонтер дозволив Таймеру посидіти у кабіні. Ми спочатку планували його везти в салоні, через те, що шкода собаку везти в кузові. І після того, як ми його посадили сюди в салон, всередину, він не пускав товариша Антона сюди. Я їхав з Антоном, з товаришем з Харкова. Тому людині в кузові не можна їхати, та й собаці не бажано. Але все-таки собаці прийшлося їхати в кузові. Любов Гадомська, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопільщина.